Перший пацієнт з діагнозом коронавірусу у Чернігівській центральній районній лікарні з'явився у квітні. Пік завантаженості припав на червень. Спеціалізовані бригади привозять до закладу важких хворих з 4 районів області. Наразі ситуація тут досить спокійна, повідомила завідуюча інфекційним відділенням Іванна Олексієнко. З квітня по серпень у нас проліковано 26 хворих на COVID-19. Так? На даний момент у відділенні у нас знаходиться один хворий з підтвердженим випадком і ще двоє зараз ПЦР наші в роботі. Хворий стабільний на період одужання. Працюють за протоколами, але до кожного пацієнта підходять індивідуально. За період пандемії тут не втратили жодного хворого. Не інфікувався також жоден медик у профільному відділенні. За весь цей час ми нікого не підключали на ШВЛ. Хворі були важкі, але ми обходилися просто на звичайній подачі кисню. Централізовані у нас є подача кисню в кожному буксовому, в кожному боксі. І є також у нас концентратори, які перевізні з подачею кисню. Тяжкі випадки були. Були саме найважче це в червні місяці. У нас тоді лежало 22 хворих. Були важкі в плані чого? В плані того, що у них були супутні захворювання. ІХС, гіпертонії, цукрові діабети, ожиріння. І це нам ускладнювало наш період виздоровлення. Як повідомила Івана Олексієнко, лікування пацієнтів з COVID-19 тут повністю безкоштовне. Лікарня закупила усі необхідні медикаменти та засоби індивідуального захисту. Також тут є сертифіковане американське обладнання для проведення ІФА-тестів на коронавірус. На випадки бувають різні, але ми робимо все так, як це потрібно. І перш за все, хвороба насправді страшна, так, перш за все, чому? Тому що вона нам мало відома. Але перш за все, ми повинні ставитися свідомо, розуміти, що потрібно підходити до кожного захворювання світлим розумом, позитивно налаштовуватися, це запорука нашого найкращого. Незважаючи на наявність пакету Національної служби здоров'я України з лікування хворих на коронавірус, Чернігівська центральна районна лікарня досі не отримала додаткових коштів на підвищені зарплати медикам, які працюють з інфікованими пацієнтами. Доплати проводять за рахунок власних ресурсів лікарні. Щомісяця на це витрачають близько 600 тисяч гривень, повідомив головний лікар установи Дмитро Руденко.